З приходом тепла все більше городян проводять дозвілля в парках та на вулицях. А це місця, де необхідна особлива пильність. Аби попередити крадіжки, інші злочини, гарантувати безпеку громадян на вулицях міста, у різних районах Кривого Рогу проводиться посилене патрулювання. Підготовчий етап операції під назвою «Грабіжник» стартував 5 травня. А сьогодні 100 правоохоронців розпочали протидію вуличним злочинам. Їхні завдання у тому числі – виявлення незаконних точок продажу алкогольних напоїв, від тютюну, прийому металу. Тижнева підготовча робота правоохоронців вже дала свої результати. З початку роботи працівники поліції виявили близько 50 фактів незаконного продажу алкогольних напоїв та цигарок, були складені відповідні адміністративні протоколи та направлені до суду. Також було виявлено 10 фактів незаконних пунктів прийому металобрухту, відкрите кримінальне провадження. Триватиме патрулювання в посиленому режимі до прийняття особливого рішення керівництвом поліції. Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.